наше завдання – це ліквідація податкової міліції, про що я вам публічно заявляю. Проєкт закону про створення служби фінансових розслідувань готовий. Ми підемо по тому самому шляху, як і в Національному антикорупційному бюро, набір нових детективів, демілітаризація повна Державної фіскальної служби, виключно невеликий юніт, який буде займатися так само, як в АРС американський, безпосередньо отриманням доказів, а все інше це буде повністю демілітаризоване.